Привіт, друзі! Сьогодні рівно 6 місяців, відколи я приїхала сюди, в Бельгію, і вже через півроку я повернуся назад до України. Як і говорила в попередньому відео, сьогодні буду розповідати про ті речі, які мене здивували у Бельгії. Отож, почнемо. Номер 1. Вибачте, мої бельгійські друзі, але мушу почати саме з цього – з пива. Тому що такої кількості спожитого пива я вже давно не бачила. Чесно кажучи, думаю, що Чехія і Німеччина має дуже достойного конкурента, а можливо Бельгія навіть поза конкуренцією. Тому що пиво тут усюди. Чи ви приходите до когось в гості, чи банально на якийсь культурний івент – всюди буде пиво. Різних сортів, на будь-який смак, на будь-який вибір. І тому інколи на мене дивляться дещо з підозрою, коли я відмовляюся пити пива. Тому що я взагалі не фанат і я не терплю пива як такого. Тому пиво в Бельгії – це щось з чимось. Якщо ви приїдете сюди, то раджу вам скуштувати, хоча сама я ще не пробувала. Номер 2. Silent Hill. Саме так ми називали наше місто в перший тиждень, та й в принципі ми продовжуємо його так називати і зараз. Навіть незважаючи на карантин. Після 6-ї вечора ви тут не побачите нікого на вулиці. Нікого. Майже всі магазини зачинені, окрім деяких супермаркетів. І то супермаркети зачиняються вже о 7 або о 8. Жодної молодої людини, жодної людини старшого віку. Одним словом, Silent Hill. Якщо ви ще не бачили цього фільму, то раджу вам подивитися, аби краще мене зрозуміти. Зараз в час карантину, до речі, що є парадоксально, на вулиці більше людей, ніж було до того. Ось так. Ось такий парадоксальний женап. Номер 3. Автобуси. Знаєте, якщо на світі є якась річ, на яку найменше схожі українські маршрутки, то це бельгійські автобуси. Це просто не порівняти. У кожному із них ви знайдете невеликий смітник. Так, металевий смітник, яким ви можете скористатися. І тут це очевидно, це, як правило, за замовчуванням. Це мене дуже здивувало, тому що я ще жодного разу у маршрутці, зокрема у Львівській, не бачила смітника, натомість бачила повну сміття. Ви мусите заходити лише через передні двері, при цьому ви не даєте гроші безпосередньо водієві, а ви розраховуєтеся електронним квитком, спеціальною карткою, а графік руху – це взагалі окрема тема для розмови. Найбільш пунктуальними в Європі, може в цілому світі, є саме бельгійські водії. Якщо у вашому додатку написано, що автобус спізнюється на 1 хвилину, то значить він спізнюється на 1 хвилину і ні на секунду більше. Це мене дуже вразило, причому приємно вразило. І, що не менш цікаво, приблизно 30 або 40% усіх водіїв – це жінки. Так, жінки-водійки. Чого, на жаль, ви ніколи не побачите в Україні, хіба що, якщо скористаєтеся послугами таксі. Номер 4. В Україні після виходу на пенсію люди зазвичай зачиняються вдома, проводять вільний час перед телевізором, дехто, можливо, працює на городі, якщо його має. Натомість тут люди старшого віку проводять час зовсім по-іншому. Тут життя тільки починається, коли тобі 60. Ви побачите дуже багато людей, які бігають, які волонтерять, які беруть участь у різних ініціативах і які не бояться говорити про те, що нарешті, після того, як я вийшов на пенсію, я почав жити. Одна жінка якось мені розповіла, що ніколи не каталася на велосипеді, а у 60 років почала, при цьому залучила свого чоловіка і зараз у них в планах поїхати до моря на велосипеді. І це надзвичайно круто. Номер 5. Гречка, а точніше її відсутність. І зараз тут буде типово українське нарікання, але мені дуже бракує гречки на полицях супермаркетів. Бо тут, принаймні в нашому місті, ви її так просто не знайдете. Треба йти у спеціальні екомагазини, де ви купите гречку за надзвичайно високою ціною, порівняно з українською. Отож, це були 5 речей, які мене найбільше здивували в Бельгії. Звісно, є ще сила селена інших, але вкласти це все в одне відео, як ви розумієте, важко. Тому пишіть в коментарях, що вам відгукнулося, що для вас було новим, цікавим, про що ви хотіли б, може, більше дізнатися. А я буду думати над тим, що можна цікавого розповісти наступним разом. Отож, гарних вихідних і до зустрічі!